що сьогодні вранці, 13 листопада, в окупованому Севастополі вибухнуло авто. І от як зараз підтверджує інформацію окупаційна влада Севастополя, всередині автомобіля перебував водій, він від отриманих травм помер. Відомо, знову ж таки, зі слів окупаційної влади Севастополя, що загиблий – це військовослужбовець. Телеграм-канал «Маш» говорить про те, що це начальник штабу 41-ї бригади ракетних кораблів і катерів Чорноморського флоту РФ, капітан першого рангу Валерій Т. називають вони. І ну, от зараз інформаційні пабліки говорять про те, що під описи підпадає 47-річний випускник Санкт-Петербурзької військово-морської академії Валерій Транковський. Як прокоментуєте? Ну, земля йому бетоном, що я можу ще додати до ефективно проведеної операції. Тут може бути два чинники. Перше – внутрішні розбірки, друге – за мітання слідів, і третє – робота українських спецслужб. Внутрішні розбірки можуть бути чому? По суті, крайніми разами серйозно завдано удару по системах протиповітряної оборони, зокрема, по тих самих С-300, С-400, російський флот, флотилія, по суті, вже в Новоросійську сидить, яка мала би рахуватися Севастопольською, але Кримською, але також знаємо, що, власне, у Криму знаходиться дотепер Чорноморський штаб Чорноморського флоту, запасний, основний. Пригадуємо, що там декілька разів вже теж по них наші Збройні Сили наносили ракетні удари і безпілотниками. Благо, можна їх дотягнутися до них на цій відстані. Можливо, замітають сліди за якісь прорахунки. Другий момент, можуть бути банально розбірки всередині структури, і завжди легше підірвати, аніж, скажімо, портити імідж, так би мовити, російських окупаційних військ, бо самі розуміємо, якщо його затримують, арештовують, ведуть там каземати, ну, іміджево це досить неприйнятно для російської армії, особливо зараз, коли дуже багато їхніх дійсно генералів і міністрів, і замів міністрів опинилися на лаві підсудних, що серйозно здискредитувало російську армію всередині. А так підірвали, тромб відірвався, що там вони ще вміють. Сталося бавовна. І на тому кінець. А списати можна на будь-кого. Ну і третій момент, що якщо це дійсно спрацювали, скажімо, українські спецслужби, то ми можемо говорити, що це дуже якісна військова операція. Оскільки, щоб виявити таку людину, визначити його маршрути слідувань, виявити його транспорт в кінці кінців, обійти його охорону, обійти систему безпеки, закласти вибухівку, зробити зовнішній нагляд за ним безперервний, визначити, коли він виїжджає, зчинити правильний підрив, щоб він був сам, щоб там не було, скажімо, якихось посторонніх осіб, і зробити це все гарантовано, щоб він був знищений. Ну, це досить серйозна історія. Ну, але якщо ми говоримо про Крим, то це ще й означає, що і в Криму наша розвідка, що серед військового командування, що серед місцевого населення, має свою агентурну мережу, тому що таку операцію з людиною такого рівня провести надзвичайно важко і складно, особливо враховуючи, що Крим нашпигований, нафарширований російськими ФСБшниками, контррозвідкою і чортом бісом, особливо враховуючи крайні події, коли серйозних ударів зазнавала російська армія там, і, зокрема, їхня Чорноморська флотилія, то, так би мовити, знаєте, не вберегли такого офіцера російського. Ну, це серйозно. Теж розуміємо, що зараз почнеться там в них свій круговорот, пошук винних, назначення винних, злив інформації і так далі. Тому в будь-якому випадку, хто це зробив, не так важливо. Важливо, що командувач, офіцер такого рівня знищений в глибокому тилу ворога на окупованій території.
в Криму, де вони завжди вважали, що вони абсолютно все вичистили, виконтролюють, все контролюють росіяни. Виявилося, ні. В будь-якому випадку це викличе каскад подій всередині російських структур, зокрема в плані того, що ще і розуміємо, що розірветься командна ланка, поки буде призначений новий, поки він увійде в курс справ. Це все час, особливо зараз для росіян, це досить болюча тема. Тут можемо також враховувати той момент, що десь Єльську, скільки десь місяців, два тому був знищений склад, власне, з калібрами. Там було біля 60 ракет, а вартість калібра 10-15 мільйонів доларів. Ми розуміємо, який серйозний арсенал був знищений. І знову ж в питаннях, чи був витік інформації, чи просто розвідка зуміла за зовнішніми ознаками вирахувати з розташування цих ракет. Можливо, це цим пов'язано в часі. В будь-якому випадку гадати можна багато, але ми маємо факт і результат роботи. Чим побільше би таких новин, тим краще.